У Білому домі офіційно підтвердили, що до нового пакета військової допомоги Україні увійдуть системи протиракетної оборони «Петріот». Про це йдеться в повідомленні прес-служби Білого дому. Да, здадуть Україну на Западі, віддадуть частину Польщі, віддадуть частину Венгрії, частину Румунії і так далі. У прес-службі також опублікували анонс візиту президента України до Сполучених Штатів. У ньому зазначено, що під час зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів останній оголосить про надання нового пакету військової допомоги Україні на суму майже 2 мільярди доларів. Він буде містити дуже важливу нову здатність – ракетний дивізіон «Петріот», який стане критично важливим активом для захисту українського народу від варварських нападів Росії на критичну інфраструктуру України. Ми будемо навчати українських військових, як керувати цим озброєнням у третій країні. Це займе деякий час, але українські військові повернуться до своєї країни, щоб уже керувати цим озброєнням, мовиться в анонсі. Також зазначається, що Сполучені Штати продовжать надавати системи ППО NASAMS, Stinger та обладнання для боротьби із дронами. Під час цього візиту ми також матимемо можливість разом із Конгресом відзначити роботу над ухваленням значного пакета додаткового фінансування для України на 2023 рік. І ми очікуємо на двопартійну підтримку цього пакету фінансування на суму понад 40 мільярдів доларів, зазначається в анонсі. Нагадаємо, що президент України офіційно повідомив про свій візит до Сполучених Штатів. Це буде його перший закордонний візит з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Павло Лисянський, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, є в нашій студії. Почали ми вже розмовляти на тему те, що Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет допомоги, яка включатиме зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Про нього всі українці чули спочатку повномасштабного вторгнення, про те, що українська влада просила ці ЗРК, що вони є дуже важливими. І от зараз на 10-й місяць війни начебто ми їх маємо отримати. Німеччина нам їх не передала, як просила Польща, але, можливо, передадуть Сполучені Штати Америки. Наскільки важлива ця зброя зараз для України і наскільки вона нам зможе допомогти? Ну, фактично, це закрите небо. Тобто ці комплекси «Патріот», да, ракетні, вони фактично закривають небо. Тобто росіяни не зможуть бити по енергетичній інфраструктурі. Тобто вони не зможуть досягати своїх цілей. І нам ракети росіян, ну не те, що не будуть не страшні, а скажімо, набагато зменшують вирогідність того, що ті або інші запущені ракети будуть російські, да, окупантські, будуть досягнуть свої цілі там по енергетичним інфраструктурним об'єктам України, по іншим, да, вони ж б'ють і по жилим домам, тобто людям стане спокійніше, да, тобто і це головне завдання на сьогоднішній день, яке стоїть там перед українською делегацією. Ну, в принципі, про це давно казали і ще навіть кажуть, що почнуть говорити про ракети «Атак». Я якраз ви мене випереджаєте. Якраз хотіла це поставити запитання. Так. Ну, тобто вони про це почнуть казати, тобто це ті ракети, які можуть уражати цілі противника, ну, за багато кілометрів, за сотні кілометрів. Тобто зараз вони вже пристосувалися до хімарсів, да, і відводять своє фактично там логістичні центри, логістичні пункти недалеко від лінії фронту. Да. Ну, загалом мені там повідомляють, в Антрациті є, це моє, до речі, рідне місто, це там 50 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Uh-huh. Так? І десь приблизно це за 100 кілометрів від Дебальцева. Ну так, щоб було зрозуміло. Зрозуміло, тобто, так, да? Тобто до нього не можна достати з української, да, сторони, з української лінії фронту, да, і тому потрібні ракети більш дальнього спрямування, да, які зможуть уражати ракети на, ну, далекобійні, да, на далекої відстані. Таким чином вони вже не сховаються і просто не зможуть на тимчасово окупованій території України розміщувати свої логістичні бази, там боєприпаси, а значить, що у них там просто буде людська сила без озброєння, да.
Да? Ось мої аналітики на вчора мені казали, що зібрали інформацію за тиждень, так, і кажуть, що так, людей у росіян багато, зібрано там. Угу. Але техніки менше, снарядів менше, тобто дисципліна погана, низька, тобто дезертирів дуже багато. Тобто вони зараз, так звана народна міліція оцих квазіутворень ДНР, ЛНР, вона фактично зараз кожен день затримує дезертирів і вступає з ними на тимчасово окуповані території в стрілковий контакт. Вони ж тікають зі зброєю у руках. Тому там повний хаос. І якщо не буде підвозу, а якщо буде ще хаос від таких ракет, як Атакамс, якщо нам їх нададуть, то фактично буде ураження і окупаційні війська будуть знекровані. Ти ще маєш питання? Я по цьому, якщо по озброєнню, по танках ще я б хотіла зрозуміти, чи може бути така ймовірність, що в цей пакет військової допомоги можуть входити американські танки? І чи, якщо так, то після цього Німеччина нам надасть свої танки, які ми вже так само чекаємо, і ніяк не дочекаємося, тому що вона каже, ми готові, ми знаємо, але не перші. Дивіться, я вам так хочу сказати, що... Я так розумію, що це реакція на інтерв'ю главкома Залужного. Главкома ВСУ Залужного. Так. Тому що він сказав, мені потрібно те і чітко, те. Чітко, так. Чітко. Для того, щоб зробити ось це. І зараз ми бачимо процеси, які фактично нам кажуть про те, що запросив командувач Збройних сил України, фактично пішли процеси для того, щоб це надати Україні. Тому що це такий, правильний військовий підхід. Тобто чіткі задачі, що потрібно для того, щоб цього досягти. І саме головне, в який час це потрібно. Тому що дати нам ці 300 танків можуть і потім. Але, нам могло б їх дати ще перед початком військової агресії Російської Федерації. Розвіддані та нам надавали, які зброю потрібно було б надати. Та, можливо, б не було б першого наступу на окупації Бучі, Ірпіня. Ми б ще тоді це відбили. Але ж маємо те, що маємо. Але дуже вірили, так? Давали нам 3 дні, ми пам'ятаємо всі ці обіцянки. І, до речі, в тему, якраз те, що я хотів раніше спитати, і як реакція на розмову з Андрієм Підлісним, Павле, та ми бачимо і від військового нашого найвищого керівництва звучать заяви, легкої прогулянки не буде. З іншого з боку, ті види озброєння, які ви зараз обговорювали з Христиною, я ще застосую ці слова. Можливість превентивного удару для того, аби там зменшити ту собі самовпевненість нашого ворога, та навіть там, не знаю, на території Білорусі поскупщені військ, які там зберуться все ж таки. Знову ж таки, йти на Київщину чи там на Києві і тому подібне. Чи дійсно ця зброя та, яка нам потрібна для того, аби і такі удари наводити? Я думаю, так, тому що дивіться, вони чекають, що якщо ми беремо північ. Вони чекають змерзлий ґрунт, тобто танки. Болота замерзли. Да, тобто болота, тобто переправа. Угу. Тобто, ЗСУ є, тобто ручні гранатомети для того, щоб зупиняти там танки. Да, інше озброєння, знову ж таки, так. Хімарси є, так. Так. І цього достатньо. Але, чесно кажучи, я би хотів надати трошки оптимізму. Тобто я сумніваюся. Uh-huh. Я сумніваюся, в мене дуже великий сумнів, що вони зможуть консолідувати зусилля і піти у наступ на Київщину. Тобто, вони хочуть, безперечно хочуть. Вони хотіли і Київ за 3 дні захопити, але не вийде в них. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.